Привіт! У нас є ПК Artline Gaming з відеокартою Radeon 6700 в асортиментній моделі. І сьогодні я вам покажу, на що вони здатні. І для яких задач ця конфігурація буде влучним рішенням. Компі-CL-ніки зібрані в добре вентильованому корпусі MIDI Tower з гарним охолодженням та RGB-підсвіткою, куди без неї. Ну, а також я підібрав трошки дорожчого конкурента від NVIDIA для того, щоб можна було протестувати і порівняти результати. А саме я взяв 4060. Тож у нас все залізо буде однаково, будуть змінюватися тільки відеокарти. AMD у нас буде представляти XFX Speedster, а саме SWFT309MD Radeon RX 6700 з частотою роботи 1941 МГц, максимальною частотою роботи 2425 МГц, ну і техпроцес тут 7 нанометрів. Об'єм пам'яті 10 ГБ, а частота пам'яті 16 000 МГц. Розрядність шини пам'яті тут 160 біт, з інтерфейсом PCI Express 4.0 на 16 ліній. За сторони NVIDIA ми взяли гігабайтовську відеокарту 4060 WindForce на 8 ГБ пам'яті. З частотою роботи 1830 МГц, техпроцес 5 нанометрів. Об'ємом пам'яті 8 ГБ, частотою пам'яті 17 000 МГц, розрядністю шини пам'яті 128 біт, інтерфейсом PCI Express 4.0, але на 8 ліній. Ну і от які карти у нас будуть, ви вже знаєте, давайте одразу к тестам. Alan Wake в середньому показує на Radeon 39 кадрів в секунду, а на NVIDIA 38 кадрів в секунду. Cyberpunk 7186 відповідно. PUBG за AMD показав 130 кадрів в секунду, а з NVIDIA 135. Да, в цій грі у NVIDIA є невелика перевага. Проте в Warzone AMD показав 120 кадрів в секунду, а NVIDIA 105. В God of War також Radeon показує 75 кадрів в секунду проти NVIDIA 65, а в Far Cry 6 показав 106 кадрів на AMD-шній відеокарті і на NVIDIA 99 кадрів в секунду. Що показали ці тести? Що 6700 швидше за 4060 приблизно десь на 5%. Але, наприклад, в Alan Wake можна вивімкнути різні фрейм-генератори і отримати 65 FPS. Input lag при цьому майже непомітний. Насправді, Alan Wake чомусь по дефолту вмикає DLSS і FSR. Тож, 6700 – це карта, яка показує себе краще в компетитив іграх з налаштуваннями Full HD. Тобто, якщо ви граєте в CS, Fortnite, Warzone, Valorant і тому подібне. Тобто, вам потрібна продуктивність і більше FPS, ніж красива картинка, бо зазвичай більшість ефектів в цих іграх відключають. Да, такі вони кіберспортсмени. Вони жертвують красивою якоюсь графікою, глічом, блюрами і тому подібне, для того, щоб отримати більше FPS і кращу швидкість. Але також, окрім цього, в більшості ігор, які були спочатку ексклюзивами PlayStation, карта від Radeon показує себе краще, бо в 6700 схожий чіп з тим, який стоїть в PS5. Тому ігри виходять більш оптимізовані під цю відеокарту. З іншого боку, звісно, карта RTX має свої плюси саме в наявності технологій від NVIDIA. Проте також я б не рекомендував вмикати на такій карті RTX наповну, бо ви самі розумієте, це 4060. У вас буде дуже низький FPS, з яким некомфортно буде грати. Тому якщо ви хочете грати в Full HD з низькою затримкою і непоганим FPS, або ваші улюблені ігри не підтримують фішки від NVIDIA, і ви все хочете це отримати за розумні кошти, тоді вам краще звернути увагу на наші збірки з RX 6700. Бо за ціною вони нижче, приблизно на 15%, а FPS, ви, як можете побачити з наших тестів, навіть дають в деяких іграх більше. Але вибір завжди за вами. Пока!